На покладанні квітів Шевченку побили інваліда. 9 березня відбулось традиційне вшанування пам'яті великого українського кобзаря. Серед присутніх чимало політиків та громадських діячів. Приїхав до пам'ятника Тарасу Григоровичу і тернопільський активіст Олександр Башта. Чоловік вже давно прикутий до інвалідного візка. Він також хотів виступити перед громадою, але невідомі люди не дозволили йому цього зробити. З каліками навчилися! Момент, коли Олександра Башту скинули з візка, щоб не допустити до мікрофона, якраз із гучною промовою виступав голова обласної ради Олексій Кайда. Останній на те, що відбувається неподалік від нього, ніяк не відреагував. Бачите, в цивільній формі злодії якісь! Він намагався донести. Кайда, будь мені говорити! Розберіться! Він їде туди. Послухати я хочу! Намагався донести. Одиниці підійшли до Олександра Башти та допомогли йому підвестись і сісти на візок. Інцидент, що стався, вкрай обурив деяких політиків. Депутат міської ради Роман Заставний переконаний, на вшануванні пам'яті Шевченка подібні скандали траплятись не повинні. Треба любити один другого, з повагою ставитись до ближніх, вірити в те, що ми робимо, і просто прикладатися до будови самої держави, а не тільки критикувати все. Про об'єднання, а не сварки, мріяв та писав колись Тарас Шевченко. Лише великою громадою однодумців можна побудувати сильну державу. Шевченкові «Борітеся, поборете» стало символом боротьби українців за незалежність. Шевченко – це той пророк, котрий повірив в існування української державності. Це та людина, котра стала стовпом незалежності української нації.